Ідея була сира, ми її опрацювали, і зараз вона є в програмі про створення єдиної гарячої лінії. Що це таке? Телефонної гарячої лінії. Це єдиний номер телефону, по якому кожен житель Полтави може подзвонити з своєю проблемою. Ну, припускаємо, якщо десь там в будинку якась проблема з водоканалом, там, чи ще що, він не дзвонить туди в водоканал. Він дзвонить на цю гарячу лінію. Там оператор автоматично піднімає трубку, ви йому представляєтесь, хто ви і де ви проживаєте, який будинок. І після цього вас автоматично з'єднують з депутатом, який закріплений за вашою територією. Чому з депутатом? Ну от розумієте, да, коли ви будете дзвонити в той самий водоканал і говорити про свою проблему. Ну, ви просто мешканець, зрозуміло, да, прийняли цей вас запит, чи не прийняли, чи відреагували, чи не відреагували. А інша справа, коли слухавку бере депутат міської ради, і потім її починає вирішувати, припускаємо, з водоканалом. А керівник водоканалу – це вже підприємство, підпорядковане Полтавській територіальній громаді. Керівник цього підприємства призначається міським головою. Він знає, цей керівник водоканалу, що якщо він не відреагує, йому завтра буде хана. Його завтра просто міський голова вижене з роботи. Все, ви спілкуєтесь з цим депутатом, він записує ваше звернення і зразу починає реагувати. Це потім йде запис вашої розмови, потім за результатами відповіді всього це лягає на стіл Сергію Капліну, він його там періодично розглядає. А потім раз на 100 днів Сергій Каплін разом з своїми заступниками, з депутатами, які відповідно закріплені за даними територіями, він приходить до вас і спілкується. Ну, зараз зрозуміло, що так як ми проводимо зустріч, міський голова не зможе проводити, ви розумієте, да? Ми от 2-3 місяці ходимо, і це десь 400-та зустріч, міський голова не зможе так багато виділяти часу. Зрозуміло, що ця зустріч буде широка, там не на один будинок, а на 4-5, чи можливо їх буде там, от, грубо кажучи, 2 на весь мікрорайон на Леваду. Але я впевнений, якщо буде до вас приходити міський голова із своїми заступниками, з людьми відповідальними, керівниками цих всіх підприємств, ви зможете там один раз на 3 місяці пройти там 500 метрів і зібратися в центрі району. Зрозуміло, ви це зможете. Він приходить з вами і звітується про свою роботу. Перед ним стоять оці начальники поруч з ним цих підрозділів, і вони звітуються. І стоїть депутат, який закріплений за цією територією. Ну і ви потім говорите, що так, справді, да, я зверталася до депутата, в мене був там якийсь там певний запит. Да, він нормально відреагував, моя проблема вирішена. Або навпаки, що він там або мені нагрубив, або, можливо, він десь прийняв це звернення, але не відреагував на нього. Все, цей депутат працює погано. Я вам просто зразу скажу, що зараз прийняте нове виборче законодавство, там дуже багато всякого лайна і все там, неважливо. Є там якісь і нормальні пункти. Так от, один з пунктів, так званий імперативний мандат. Зараз дуже легко по новому закону відкликати депутата. Це раніше було складно, там якась там ТВК, домовлятися і все. Зараз за 2-3 дні депутата можна зняти. Так от, як депутат цей буде погано працювати, все, 2-3 дні його можна відкликати і заходить новий депутат, який хоче працювати. Це такі головні. І третій пункт, я вже вам сказав, про те, що міський голова має приходити і звітуватися прямо на місці про те, як працює вся ця територіальна громада. Це такі головні пункти про те, що я вам хотів розповісти. Можливо, у вас якісь є питання, щоб я вас дуже довго не затримував. Будь ласка, задавайте. І він буде заробляти? Він буде отримувати заробітну плату, яку ви йому будете платити. Чи він буде заробляти? Давайте все-таки не будемо всіх людей під одну гребінку. Ви знаєте Сергій Каплін, він був 7 років депутатом. Ви його бачили? Ви бачили, на якому автомобілі він їздить? Який він себе, яке він веде життя? Я просто кажу так, як є. Я Сергія Капліна знаю дуже добре. Ви знаєте, як він боровся проти встановлення цих загальнобудинкових лічильників і по газу, і по теплу? Більш активного депутата, я вам просто кажу, його немає. Якщо ви захочете обрати якогось нового лідера від нової політичної партії, будь ласка, якщо він прийде тут і вам розкаже, що він зробив більше, ніж Сергій Каплін, будь ласка, підтримуйте його. Я вас прошу одне. Не підтримувати цих мафіозів, які зараз є. І коли людина прийде і буде розповідати, ви в нього все-таки спитайте, що ти вже зробив для Полтави. Тепер з приводу того ви кажете, що він буде заробляти, як він там красти і все. Я вам знаєте, що скажу?
4 дні.